23 серпня 1939 року підписано пакт Молотова-Ріббентропа. Світ зустрів його чорним гумором. Але 1 вересня стало не до сміху. Німеччина напала на Польщу. 17 вересня Радянський Союз вступив у війну на боці Третього Рейху. 23 грудня 1939 року газета «Правда» опублікувала тепле привітання товариша Сталіна з днем народження від імені Адольфа Гітлера. «Прошу вас прийняти мої найщиріші вітання». Сталін відповів Гітлеру та Ріббентропу: «Дружба народів Німеччини та Радянського Союзу, скріплена кров'ю, має всі підстави бути довгою та міцною». Дружба, скріплена кров'ю, тривала недовго, а вогонь війни уже палав. Друга світова війна забрала, за різними оцінками, від 70 до 86 мільйонів життів. Злочини Кремля. Вони завжди кажуть: «Можемо повторити».